На старті учасники сильнішого задливу, дистанція 100 метрів раз юнаки. Юнацький рекорд України 1:01:30 належить Максиму Ткачуку. Вище досягнення України 1:03:04 встановив Ростислав Крижанівський. У сильнішому запливі стартують. Перша доріжка – Сергій Поля, Закарпатська область. Друга – Владислав Гусак, Тернопільська. Третя – Лев Лігутін, Запоріжжя. Четверта – Тимофій Суровкін, Харківська. П'ята – Дмитро Яриновський, Харківська. Шоста – Арсеній Кама Дін, Запорізька область.